після Одеси ми переносимось до Черкас, де також люди протестують під Черкасиобленерго проти віялових відключень, які відбуваються по всій Україні. І з нами на зв'язку Олекса Хуторний. Чи так це, пане Олексе? У нас немає прямо зараз звуку. Алло, алло. Да, да, Олексій, ми чуємо тебе. Привіт. Прийом, привіт. Ну, власне, вам мене видно? Так, все, все окей. Кажи. Власне, ну, тиждень в Черкасах пройшов, знову ж таки, найбільше мусовували цю тему відключень люди, тому що ну, в багатьох по три рази вимикають світло на день, і багато людей обурені працювати, ні жити нормально не можуть. Тому в середу там кількадесят активістів пікетували у нас Черкаси Обленерго, і такі представники Обленерго вийшли і пообіцяли оприлюднити графіки. Ну, насправді це не графіки, а схеми відключень. От. Ну і з четверга нібито вони вже ну, офіційно вивісили їх на, у себе на сайті Черкаської міськради. От. Ну і багато людей вже в курсі того, як вимикають, повинні вимикати світло. Але... Чи дотримуються ці графіки в Обленерго? Ну, не завжди. Багато хто пише про те, що ці графіки не відповідають дійсності. Ну, я скажу по собі, то в мене в будинку в основному після оприлюднення графіків ми вже почали розуміти про те, коли його не буде, і десь приблизно збігаються графіки. Хоча я моніторю цю тему в соціальних мережах і багато відгуків про те, що ну, зовсім не збігається те, що написано. Але ну, там юридично все не так просто, це насправді не графіки, а схеми відключення. От. І ну, це графіками називається в народі, так? А ну, юридично це не так. Ну і власне цей тиждень пройшов під оце була найбільша проблема в Черкасах. Та потім обговорювали всі про те, що там хлопчик ледь не згорів від свічки. Ну, якраз вимкнули світло раптово, і хлопчик намагався просвітити і загорівся. Там майже половина тіла в нього обгоріла. Ну, власне, цей тиждень обговорювали в Черкасах це. І, ну, знову ж таки, повертаючись до ілюстрації суддів, прокурорів, знову ж таки, активісти намагаються слідкувати за темою поновлення Руслана Олійника, сина відомого регіонала на посаді. От. І багато хто обурений, що справу, розгляд цієї справи по Руслану Олійнику, колишній прокурор Черкаського району Руслан Олійник, хто не знає, то слухання цієї справи перенесли в Кіровоградський суд, і багато активістів обурені тим, що ну, багато, ну, не всі зможуть проконтролювати хід цієї справи. От. Ну, що люди збираються робити? Чи збираються вони їхати на цей суд взагалі? Я думаю, що так. Ну, збираються їхати в будь-якому випадку, просто кількість цих активістів ну, зменшується через чисто такі от фізичні причини, що не всі на це потрібен час, щоб доїхати, повернутися, бензин і таке інше. Це, я так розумію, на цьому тижні стало відомо про Кіровоград? Про Кіровоградський, ну, в кінці минулого тижня, так, стало відомо про те, що справу про... Ні, стоп. А, це ще було відомо на минулому тижні, так, просто ми забули про це сказати. От, власне... Добре, окей, Олекса Хуторний був на зв'язку. Ми зараз подивимось сюжет про те, яким чином виглядає хлопчик, який ледь не згорів через відключення світла, коли він не зміг нормально запалити свічку. Так? Ну так, він запалювався. Ну, у нас Черкаси пропали з прямого зв'язку. Зараз ми подивимось цей сюжет і перейдемо до наступного включення. Як ти себе почуваєш? Нормально. А що в тебе болить? Все тіло. А ти можеш сказати, от як стало, що ти хотів запалити? Свічку. І що, і як тоді, що далі було? Свічка на мене упала і... Просто испугалась, натурально. Это произошло за 13 минут.
Я в 5 часов ему позвонила, я увидела, что я шла уже домой. Я увидела, что погас свет у меня на глазах, потому что я увидела, что погас свет. Я позвонила, говорю: Кирилл, я сейчас зайду в магазин, куплю свечи и спички, потому что у нас их дома не было. У нас остался один огарок и две спички. Ну, как он их нашел, ну, видно, ему было страшно. Ну, вот прошло 13 минут 6, мне звонит сосед, Света: Кирилл горит. Они его потушили, они вызвали скорую. Я зашла, потеряла сознание, меня откачали и посадили вместе с ним в скорую. Отключают свет в такое время, когда родители еще не пришли с работы. То есть какой-то промежуток маленький. А дети уже пришли со школы или откуда. И если учесть, что сейчас в 4 часа уже темно, ну дома, по крайней мере, на улице можно, ну так более-менее, но дома темно, то в 5 часов, когда выключается свет дома и фонари на улице, то это очень темно. Потрапив у тяжкому стані. З таким опіком у нього досить велика площа, 42% загального опіку і 35% глибокого опіку. Це дуже важка травма. При неправильному лікуванні дуже велика вірогідність, що людина може померти. Бо навіть при деяких ускладненнях, навіть при правильному лікуванні може дитина померти. Тому велика відповідальність і великі потрібні затрати на медикаменти, щоб зробити все необхідне, щоб зробити все для того, щоб ця дитина залишилася живою. Операцій буде багато і місяця 3-4 ми будемо лежати. Що ти хочеш в найближчий час? Щоб війна закінчилася.